13:30 на годиннику. В ефірі «Поділля Центр», випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. Позбавлення волі строком до 6 років загрожує особі, яка вчора надіслала повідомлення про замінування двох торгових центрів у Хмельницькому. Про це розповіла прес-секретар Головного управління Нацполіції в області Інна Глега. За її словами, наразі правоохоронці розшукують людину, яка надіслала електронного листа до дирекцій торгових центрів «Квартал» та «Оазис» з повідомленням про замінування. Наразі за даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті 259 Кримінального кодексу України. Це завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності. Санкція цієї статті передбачає відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк до 6 років. Наразі працівники поліції працюють над встановленим установленням. Нагадаю, вчора близько 17 години до торговельного центру «Квартал» надійшло повідомлення про замінування. Ще одне повідомлення про вибухівку у торговому центрі «Оазис» надійшло о 17:30. Людей евакуювали, вибухотехніки провели обстеження. Роботу торгових центрів відновили о 21 годині. Вибухонебезпечних предметів поліція та сапери не знайшли. У ці хвилини у Хмельницькому відбувається прощання із загиблим у зоні проведення операції об'єднаних сил хмельничанином Миколою Неживим. Панахиду за військовим правлять у соборі Андрія Первозваного, що на вулиці Козацькій. Про це повідомила координатор Центру допомоги учасникам АТО в області Наталя Дзекар. Розпочалось прощання о 12-й годині на Хмельницькому майдані Незалежності. Поховають військового Миколу Неживого на Алеї Слави, кладовище у мікрорайоні Ракове. Світла, гарна людина, це патріот, це доброволець. Можна перелічувати безмежно слів гарних і чудових. Я з ним познайомився чуть більше року, можливо, двох назад, коли він прийшов до нас в центр. Ми спілкувалися, в нього були поранення, в нього була не одна контузія ще з початку війни. Я його допомагав там в медичному форматі, але здебільшого ми спілкувалися про війну. Ми знайшли спільних знайомих, ми знайшли спільних фактично бойові завдання, де ми перебували водночас в той самий період. Який він в одному підрозділі, я в іншому. Але, знаєте, завжди це було так відверто, щиро і душевно. Нагадаю, Микола Неживий загинув 8 квітня під час обстрілу біля міста Авдіївка Донецької області. 57-річний військовий 2 лютого цього року підписав контракт на службу у 93-й бригаді. Розпочав службу ще у 2014 році у батальйоні «Айдар». «24 порушення правил рибальства на 14 тисяч гривень зафіксували інспектори Управління Державного агентства рибного господарства у Хмельницькій області. Про це розповів начальник управління Андрій Полудняк. За його словами, за незаконний вилов під час нересту передбачено штраф у розмірі 680 гривень. За рибу, яка занесена до Червоної книги України, штраф – 10 тисяч гривень. На Дністровському водосховищі були затримані порушники на плавзасобі, які займалися незаконним виловом водних біоресурсів. Серед іншого було обнаружено в них червоноконіжний вид риби верезу причорноморський, що відноситься до Червоної книги України. Один з порушників пред'явив посвідчення громадського інспектора екології. Став на сьогодні направлений запит, чи дійсно він є їхнім громадським інспектором чи ні. Встановити рекорд України планують на відкритті туристичного сезону у Кам'янці-Подільському. Про це розповіла директорка департаменту гуманітарної політики Кам'янець-Подільської міської ради Альона Кузема. За її словами, на відкриття сезону 19 квітня організатори закупили 40 тисяч червоних намистин. За годину до початку кожен зможе зробити собі прикрасу і приєднатися до фольклорного флешмобу «Подільське намисто». Розраховують на 5 сотень учасників. «Подільське намисто» – візитівка цьогорічного туристичного сезону в Кам'янці-Подільському. На відкритті туристичного сезону організатори закликають кам'янчанок, гостей міста одягти вишиванки і приєднатися до фольклорного флешмобу «Подільське намисто». Для цього ми закупляємо понад 40 тисяч червоних намистинок. За годину до початку дійства всі бажаючі зможуть власноруч виготовити собі прикрасу. А далі відбудеться неймовірний фольклорний обряд, учасниками якого стануть
більше 500 поділянок і навіть міська ратуша. Ми сподіваємося, що саме це дійство із Подільським намистом зафіксує ще один рекорд України – найбільша кількість жінок і дівчат в українському намисті. Альона Кузема додає, ключовими подіями туристичного Кам'янця у 2019-му стануть 235-річчя повітроплавання, 100-річчя урочистої об'єтниці на вірність Українській Народній Республіці та молодіжна столиця України 2019. Протягом 3 днів офіційного відкриття сезону відбудеться близько сотні заходів та акцій. 12 квітня у Хмельницькому з 19-ї години тимчасово перекриють рух транспорту на вулицях Проспект Миру, Свободи, Зарічанська та Бандери. Про це повідомив прес-секретар управління патрульної поліції в Хмельницькій області Роман Мартинюк. За його словами, пов'язано це із проведенням пішої ходи «Хресна дорога», яка стартує від храму Христа Царя Всесвіту, що на Проспекті Миру. Учасники ходи планують театралізоване дійство із 14 зупинками, кожна з яких символізує певну подію шляху Ісуса. Це була остання інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться о 17:00. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!